Американський стаффордширський тер'єр або амстаф – дуже сильний, завзятий, хоробрий, розумний та спритний пес. Собака цієї породи – рекордсмен у військовій історії. Сьогодні ж амстаф займає почесну посаду сторожового пса. Але при зустрічі з цим псом не потрібно лякатися, тому що, незважаючи на свій суворий вигляд, він ласкавий, благодушний та добрий. Для свого господаря це відданий, іноді впертий, але слухняний вихованець. Може добре товаришувати з кішками та іншими домашніми улюбленцями, але якщо змалечку ріс з ними. Амстаф настільки активний собака, що не може довго всидіти на одному місці. Він любить бігати за велосипедом, грати з м'ячем, плавати та заривати різні знайдені речі в землю.